Доброго ранку, 7.30. Ми розпочинаємо інформаційний день. Сьогодні четвер, 20 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч на території обслуговування управління патрульної поліції, повідомляє її прес-секретар Роман Мартинюк, зафіксовано на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода, у водія ознак алкогольного сп'яніння не виявили, ніхто не травмувався. У Хмельницькому поліцейські виявили 5 нетверезих кермувальників, сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій, каже прес-секретар, машина з'їхала на узбіччя, люди не травмувалися. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 29 разів. Виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 30. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 110 грамів. 89 сімей загиблих учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил з Хмельницького отримують повну компенсацію за житлово-комунальні послуги. Про це повідомив начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. Є сьогодні державний бюджет на житлово-комунальні послуги. Вони в межах норм споживання мають 50%, і ми от на останній сесії винесли теж по сім'ям загиблих 50% додаємо, і це буде 100%. 50% дає державна програма, і 50% даємо по місцевій програмі. Слав'ян Воронецький додає, сім'ям загиблих та колишніх учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил із міського бюджету виділили 19 мільйонів гривень на матеріальну компенсацію. На Хмельниччині шукають тих, хто виконає дитячі мрії дітей-сиротинців та інтернатів області. Про це розповіла директор благодійного фонду «Щедрику-Ведрику» Валентина Блюхер. За її словами, діти з притулків, дитячих будинків та інтернатів надсилали листи на електронну адресу фонду, після чого для них шукали благодійників, які втілювали бажання в життя. Першу партію зібраних подарунків сьогодні відправили до Новоушицької спеціалізованої школи-інтернату для дітей з особливими потребами. Дитина пише того листа, вона там малює, чи Снігурочку, і Діда Мороза, чи вона Святого Миколая. Зараз всі хочу поздоровити зі Святим Миколаєм, Миколайчики. І вони дуже запрошують виконати їх мрії таємні. Найдивніші бажання були придбати попугайчика, двох веселих хам'ячків. І ми дійсно так і робили. За словами Валентини Блюхер, акція триватиме до Водохреща 19 січня. У Хмельницькій обласній філармонії підготували святкову концертну програму «Happy New Year Concert 2019». Про це повідомив диригент естрадно-симфонічного оркестру Сергій Рабійчук. За його словами, у концерті звучатимуть відомі новорічно-різдвяні мелодії та пісні у виконанні артистів філармонії. Концерт розпочнеться о 18.30 20 грудня. Солісти нашої філармонії будуть співати, заслужений артист України Микола Довгальов, лауреати міжнародних конкурсів Ольга Бакумова, заслужена артистка України скрипалька Майя Оніщук, Віктор Шайда, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Марина Клишната. Буде звучати традиційна музика новорічна, різдвяна. Це такі відомі пісні, всім улюблені, як «Тиха ніч», «Джингл Беллс», такий цей танок, діти наші дуже люблять. Ну і не тільки наші, а в всьому світі це звучить. І Володимир Івасюк буде «Я твоє крило» новорічна пісня, і Щедрик Леонтовича в такій роковій обробці в оркестровому виконанні. Наш випуск завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.